Івані Кириніченко лікарі травмпункту Хмельницької міської лікарні поставили діагноз перелом без зміщення та наклали гіпс на ліву руку. Пацієнтка розповідає, поскузнулась вранці на тротуарі, дістаючись на роботу. Була максимально обережними, вранці добиралась на роботу, але потрібно було зупинитися в центрі. Вийшла з підземного переходу, вийшла вже по сходах на сторону до текстилю, до першої аптеки. Ну і там і приземлилась відповідно на ліву сторону на руку. Дуже боліло. Поїхала на роботу, думала, можливо, забій, але відчувала, що все більше починає боліти. Ну, відповідно, відпросилася і поїхала відразу в травмпункт. 68-річна Галина Силіна розповідає, йшла о 9 ранку до зубного лікаря та поскознулась біля магазину. Каже, дорога не була посипана. Мене там люди підняли, визвали скору самі, я навіть і не могла достати нічого, так все болить. І викликали скору, і дівчатки вже вийшли своєю сіллю навіть, не то, що така пачка, знаєте, така. І посипали вже там все, але все рівно після мене декілька чоловіків йшли, знаєте, йде і так посковзнув, нібито має впасти. Не дуже добре, дуже. І стільки людей, не знаю, коли це я попаду. Завідуючий травмпункту Руслан Колесніков каже, сьогодні за 6 годин у медичний заклад звернулося 73 людей. Додає, зазвичай таку кількість пацієнтів лікарі фіксують протягом доби. Люди з необережності, власне, необережно падають. І кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою у травмпункти, з 9 до 15 години на даний момент 73 чоловіка з різними травмами. З переломами, з забоями, з розтягненнями ушкодження зв'язок різними ступенями. Руслан Колесніков додає, що робити при забої. Приложити холод, випити і там випити знеболюючу таблеточку. Якщо біль зменшується, значить такої негайної потреби немає звертатися. Якщо біль наростає, набряк наростає місцево і відчуваєте, що є якась деформація кісткова, тоді обов'язково викликається швидка чи самостійно звертається за допомогою травматологічний центр. Начальник дільниці по утриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк каже, з 18-ї години минулої доби почали присипати дороги від ожеледиці. Виходячи з того, що ожеледиця, сьогодні сипали сіль. Сьогодні використано близько 30 тонн солі. Біля магазинів, біля підприємства, а також ОСББ, міжквартальні оці от вулички. ОСББ, ЖЕКи, це самостійно, вони також мають заготовки піщано-сольової суміші. Людина, яка травмувалася на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу. Адже згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники прилеглих магазинів та кафе, чи то установ та організацій, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.